Наша шуфлядка готова. Я можу робити це вічно. Коли речей багато, навіть місткі підліжкові шухляди від Астели не допоможуть. Але компанія подумала і про це та створила вишукані додаткові меблі, які ми сьогодні і затестимо. Погляньте, яка краса! Стильні, практичні та надійні комоди й тумби на будь-який смак. А головне, їх легко складати, як і будь-які ліжка від Estella. Почнемо з комоду Tessa Standard. Справжня прикраса для спальні. Місткість, елегантність та міцність – все це про комод Tessa. Усі кріплення заховані всередині. Це покращує вигляд та міцність комоду. Не віриться, що його можна скласти своїми руками, навіть якщо у вас такі довгі нігті, як в мене. Усі комплектуючі меблі Estella обережно складені. Скрізь фірмовий логотип. Якщо у вас не так, це підробка. Знаходимо інструкцію і по кроку складаємо комод. Зверніть увагу, що тут є QR-код з посиланням на нашу відеоінструкцію. Просто відсканіруйте код на своєму смартфоні. Починаємо з шухляд. Нам знадобляться 7 деталей. І перш ніж розпочати складання, переконайтеся в правильному розташуванні бічних стінок. Кріпимо до них днище шурупами знизу. Потім задню стінку до бічних та до днища. І нарешті встановлюємо фасад шухляди так, щоб кріплення потрапили до пазів. На останньому етапі важливо нічого не переплутати. У верхній отвір вкручуємо шуруп для регулювання фасадів. Нижче – гвинт 4,5 на 6. Ще нижче – гвинт для регулювання фасадів. Чудово! Наша шухлядка готова. Так само складаємо ще дві. Тепер збираємо корпус. На щастя, бічні стінки вже зібрані, тому одразу до однієї з них прикріплюємо таку планку. Зафіксуємо муфтою і затягнемо до упору у напрямку годинникової стрілки. Далі встановлюємо другу бічну стінку і також фіксуємо її муфтою. Задню стінку, яка складається з двох частин, закріплюємо саморізами. На зібраний корпус обережно опускаємо верхню частину. Кріплення мають збігатися з усіх боків. Фіксуємо її за допомогою кутників, гвинтів та шурупів. Повертаємось до шухляд. Подивіться, з внутрішньої сторони вони промарковані. А – верхня шухляда, Б – середня, С – нижня. Вставляємо їх в пази і засуваємо до упору. Залишилось прикріпити ручки. У комоді Tessa використовується роликовий направляючий Metabox, які дозволяють плавно та безшумно висувати шухляди. Усі меблі Estella зроблені з буку. Це робить їх міцними, надійними та екологічними. Комод Tessa підійде поціновувачам сучасних дизайнів та рішень. Але якщо ви більше любите класику, вам сюди. Комод Vega Comfort. Не менш місткий за Tessa. Йому властиві висока якість та міцність. А класичний стиль дозволяє гармонійно виглядати у будь-якому інтер'єрі. Складаємо його так само, як і Tessa. Єдина відмінність – у збиранні шухляд. Варіант Comfort оснащений надійною фурнітурою Bloom. Тому, щоб зібрати таку шухляду, нам знадобляться аж 9 деталей. Проте це не надто ускладнює збирання. І з ним впорається навіть така білявка, як я. Спочатку вставляємо днище шухляди в пази у царгах. Шурупами фіксуємо його до царг знизу. У зігнутому стані вставляємо з'єднувальні елементи в отвори на фасаді і фіксуємо шурупами кріплення фасаду. Далі розгинаємо з'єднувальні елементи, щоб зафіксувати їх в отворах. Після цього вставляємо тримачі задньої стінки в царги. Кріпимо задню стінку до тримачів шурупами. Далі приєднемо фасад до конструкції шухляди, до характерного клацання. Чули?
тепер з обох сторін фіксуємо поздовжні рейлінги на з'єднувальних елементах фасаду. За допомогою прокручування з'єднувального елементу можемо відрегулювати кут нахилу фасаду відносно ніжок або інших фасадів. Шухляда готова. Далі складання корпусу таке саме, як і в комода Теса. Ви можете прокрутити відео до цього моменту і подивитися ще раз. Ну а ми переходимо до фінальної частини. Шухляди легко заходять до корпусу. Кріпимо заокруглені ручки. Готово! Перевіримо, як працює фурнітура Bloom. Лідер у виготовленні безшумної, комфортної та надійної фурнітури для меблів, яка розрахована на більше 100 тисяч циклів відкриття та закриття. А це більше 15 років безвідмовної роботи. Я можу робити це вічно. Комод – це зручно. І погодьтеся, біля ліжка має бути ще й тумба. Тумба Вега! Подивіться на ці плавні лінії! Виконано у такому ж класичному стилі, як і комод. Має дві невеличкі шухлядки та чудово впишеться у будь-який інтер'єр. А для прихильників сучасного дизайну раджу тумбу Теса. Розташувавшись біля вашого ліжка, вона зайвий раз підкреслить ваш потяг до модних трендів. Ну а цю тумбу я приберегла на завершення, тому що вона точно стане зіркою у вашій спальні. Тільки ніжки прикручу. Яскравий та надсучасний дизайн. Ідеальні лінії, збільшена висота. Металеві білі ніжки комбінуються з будь-яким кольором. Це просто фантастика! Ми проводимо в спальні майже половину життя. Тому погодьтеся, вона має бути взірцем комфорту і стилю. У вашій спальні має бути вишукане ліжко від Estella. А ще краще в оточенні таких розкішних комодів і тумб. Oh,